Бля, не можу ся гляньте. Погиблі в ході спецоперації на Україні. Так тут з подвигами всі ось з якими спасся став ціною своєї житті. От відбив вражескую атаку, получив контузію, ранення. В одиночку збив три вражеских. Героїчно провів воєнних через мінне поле. А ці просто якісь два чисто залетні чуваки. Уничтожил два самолета, спас от огня товарищей, вытащил 15 товарищей с подоста. Ой, блядь. Младший сержант, все. Захватил карты минирования дорог. Разминировал два моста под пулями. Отбили ракетный залп. А, отбили реактивний залп смерч. А як вони його отбили? Це? Отряд мстителів. Ви гляньте, що тут. Теряє сознання. Остановив зв'язку. Це самий епічний. Цьому треба взагалі дати звізду там якусь. Це, найвище досягнення. Збив стаю.